Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне» на Суспільному «Я Поділля». Волонтери розробили сайт, на якому зібрали інформацію про всі зоопарки та екопарки країни, які зараз потребують допомоги. Є серед них екопарк із Харківщини. Він розміщується на 140 гектарах. Упродовж десятка років різноманіття тварин там розширили до 300 видів. Значна їх частина – це рідкісні види, аби такі, що зникають, занесені до Червоної книги. В загальному кількість тварин – понад 2000. Це інформація з офіційного сайту екопарку. Так усе було до повномасштабного вторгнення рашистів. 5 квітня власник екопарку Олександр Фельман заявив, після масових ворожих обстрілів ракетами і літаками екопарку більше немає. Зруйновано вольєри та інфраструктуру, дивом вціліли тигри і леви, у жалюгідному стані будівлі із ведмедями. Продовжую цитувати, доведеться умертвляти або усипляти тварин. На щастя, відгукнулося багато охочих допомогти врятувати тварин. І через кілька днів пан Фельдман записав уже пост подяки. Був тяжелейший день, нам удалось сьогодні спасти, благодаря Віталію Віталійовичу, благодаря людям, які з ним їздили, спасти маленьких львят, спасти пантеру, спасти ягуара. Спасти некоторых птиц, спасти карликового оленя Мунжаку, к сожалению, одного. Вся его семья погибла. Краснокнижное животное, которое рожало каждый год, была изюминка, была, как говорят, вишенка на торте в коллекциях Украины. Завтра будем прорываться. Все упирается в том, что какой будет завтра день. В 8 утра будем обращаться к военным, будем все узнавать. И к нам едет из Киева, из Одессы, из Западной Украины, едут машины, везут клетки, везут специальные средства для снотворные. То есть будем бороться. Но 70% еще животных находится в парке. В парке находятся большие животные, верблюды, тибетские коровы и так далее, и так далее. Но основной сейчас упор будет на хищников. Одним із тих, хто запропонував свою допомогу Харківському екопарку, стали колеги із реабілітаційного центру, який на Хмельниччині. Це парк хижаків «Арден». Чекаємо коментаря від його директора Сергія Романчука. Він їздив за ведмедями і, власне, сьогодні тільки повернувся, а з чим з'ясуємо вже згодом. А доти спілкуємось у студії із директором Хмельницького центру реабілітації диких тварин Сергієм Пальохіним. Здравствуйте. Добрий день. Пане Сергію, насамперед, розкажіть, будь ласка, як людина, яка значний досвід має спілкування з дикими тваринами, як оті події, вибухи, обстріли, як вони взагалі позначаються, як тварини їх переносять? Ну, скажімо так, навіть, не кажучи вже, обстріли сказуються, а навіть сказуються вже ці сигнали тривоги, які, от в нас нема обстрілів, а є сигнали, то тварини вже, скажімо, дуже почувають стрес, якщо можна сказати. А якщо брати тих тварин, які вже і відчували обстріли, взриви, то в них може розвиватися такий стрес, що привести аж до літального випадку. Набувають. Ну, це як і людина. Якщо рядом щось вибухає, пугається, і якщо слабе серце чи здоров'я, то може, скажімо, такий негатив статися. Так. Навіть так. Да. А як от це у нас, у поведінці тварин? От як у нас, якщо подивитися, зараз було раніше, від нашого центру трошки далеко знаходилися ці, що коли тривога, зараз ближче, вже дуже громко чути їх сюди, то от всі, в основному, хижаки починають, як от кажуть, ночі вовки виють. От тільки починається сирена ця, і зразу от леви, волки, і от багато таких тварин починають якби вити по-своєму. Ну, так, то есть, і вже трошки вони більш, скажімо так, уважні стають, де щось проїздить. Тобто вже є в них такий якби маленький стрес. Це більше проявляється уночі чи у день, коли вмикають сирени? Це будь-який час. Проявляється. Тільки сирена от вмикається, і зразу це от таке поведінка трошечки міняється. Вже насторожені вони стають, всі тварини.
А те, що стосується відвідувачів, бо ж я так розумію, що відвідувачі зараз до вас ходять, і багато переселенців, напевно, більше ходять. Ну, то чи не проявляють вони агресії до відвідувачів, ці тварини? Ні, тварини в нас спокійні, все, не зважаючи. Але тривожні. Да, тривожні, да. Ну, вони так само спокійно підходять, тобто довідують, можуть їх погодувати там яблучками, морковкою, от, печивом. І вони нормально себе, адекватно всі поводять, тварини. А тепер більше про самих відвідувачів, власне. Наскільки їх збільшилося, хто це? Ну, зараз дуже багато приходять в нас відвідувачів з цих регіонів, які переселенці приїжджали, і, скажімо, тимчасово чи на длительний термін перебувають у нас в місті. Вони приходять з дітьми, щоб діти трошки відволікалися і забули, що таке війна. Тобто, і ми стараємось по можливості надати більше спілкування, щоб діти могли з тваринками. Тобто, фактично до будь-яких, крім хижаків, даємо можливість пойти, погладити, поспілкуватися. Хто зараз у вас проживає вже тривалий час у вашому центрі реабілітації? Ну, у нас багато так є. От є, скажімо так, камерунські козочки, було три верблюда, зараз додавалося. Потім тибетські яки, олень, обіз'яна є, от, леви, волки, ну багато єнотів, і ще один додався єнот. Тобто люди, коли так само переселенці їхали з Києва, вони не знали в перші дні, що чи можна буде за кордон забрати з собою. От лишили нам теж єнота, він домашній. Тобто, ну, ми теж на руки його не даємо, а от так через, скажімо, через рішоточку, то можна його погладити. Начальник військового державного шпиталю ветеринарної медицини Кирило Чумаков днями у себе у Фейсбуці розмістив відео із верблюдами. Нові хмельничани з-під Харкова, знайомтесь. Як звати? Ой, я того не пам'ятаю, а то вроде Джульбарс. Прям собаче ім'я Джульбарс. Подивіться, які красуть. Голодний. Голодний, худий, ну нічого, зараз вітамінчики проколяться і будуть знову гарні тварини. Я так розумію, це відео із вашого центру і ті верблюди, так, про яких ви згадали. Це коли от, волонтери виїхали з гарячих точок, от вони розвозять, забирають і пристраюють тварин, от вони звернулися так само до нас, ну, погодилися, от вони приїхали, привезли, ну і за годину, як вони вже під'їжджали до нас, ми поставили до відома так само ветеринарну службу. І коли приїхали тваринки, зразу приїхали лікарі, оглянули, ну, щоб було все, робилося як положено. І от, ну так, да, дійсно, вони перші сутки вони дуже-дуже їли. Тобто, оце, як кажуть верблюди, наші верблюди, ті, що в нас були, вони були спокійні і так само. А ці от перші сутки, фактично, до них було дуже тяжко підійти, бо вони постійно їли. І коли підходиш, вони могли плюнути. Вони просто думали, що хочуть забрати їжу в них. Зараз вже все, вони адаптувалися, вже так само можна їх погладити, вони мордочки свої висовують і дають погладити. То вони залишатимуться у вас, ці два верблюди? Да, тимчасово будуть у нас. Ну, будемо сподіватися, що все-таки в найближчий час війна закінчиться, і вони повернуться туди, звідки вони приїхали. Так, будемо сподіватися на швидку перемогу, насправді. Так. А де ті верблюди, які у вас були раніше? Вони наші є тут на місці. Перебувають так само. Зараз ми трошки потіснилися? Ну, трошки, так, потіснилися. І ми зараз робимо, є от трошки в нас ще територія, ми зараз бігом переробляємо, збільшуємо вольєри і кількість вольєрів, бо дуже багато йде запитів, на, щоб прийняти тварин. От зараз, скажімо, от ми коли приймали цих верблюдів, ми змогли зразу десь біля 1 тонни загрузити овочів і так само 800 кілограм сіна цим волонтерам ми загрузили, і вони от зразу фактично вони тварин вигрузили, і вони поверталися знову це в Запорізьку область, туди в гарячу точку. Тобто ми надали корм. І зараз вони повинні знову, от вони позвонили, що вже їдуть, везуть тварин. Сподіваємося, що ми встигнемо хоча б так само десь тонну чи скільки сіна знову приготувати, щоб дати їм, щоб вони могли завести тим тваринам, які там зараз потребують дуже їдло. А кого чекаєте? Кого мають привезти до вас? Обіцяють дуже багато, кажуть. Ну от зараз повинні якісь лошаді приїхати, потім якісь індійські бики чи зубру. Я навіть не можу сказати, бо все залежить
як люди зможуть проїхати з гарячої точки там по цими обстрілами. Ви зауважили, що ви намагаєтесь розширюватись, а є можливості для того? І звідки черпаєте ті можливості і ресурси, щоб трошки розширити? Територія нас дозволяє ще. Ну і були там невеликий запас строїтельних матеріалів. Зараз, да, от їжу до всіх багато звертаюся з проханням, щоб нам дуже зараз терміново потрібні це жесть і доски, будь-які доски, щоб робити от вольєри, бо ми, в принципі, так виходить, що ми можемо прийняти більш різних таких простих тваринок, чим хижаків. Хижаків ми, на жаль, таки можемо прийняти тимчасово в невеликий вольєр, який укріплений, що дійсно, що безпечний для утримання. А так треба от іменно таких тваринок. От звернулися теж люди з Краматорська, що в них якісь елітні кози, навіть я не знаю, які, бо по телефону спілкувалися, що от вони їдуть і теж нема куди діти, їх хочуть те саме пристроїти. Тобто ми домовились, от на найближчий час вони повинні приїхати і привезти їх. От упевнена, коли ви реабілітаційний центр свій створювали, навіть уявлення не мали, що доведеться рятувати таких тварин, ну, фактично зранених війною, або і фізично, да, або це, і психологічно. Це дійсно, ніхто не сподівався на таке. І так само, от, ніхто не сподівався, що буде ця війна, що от, і прийдеться допомогу не тільки людям надавати, а тваринам. Я дуже от вдячний всім нашим мешканцям. В перші дні, коли почалася війна, ми, скажімо так, зробили повідомлення, що тимчасово, срочно потрібно збирати корма, сухі корма для собак, котів, овочі, фрукти. І люди дуже відгукнулися. І от за півтора місяця цих, що йде зараз військові дії, то ми змогли надати, тобто в різні гарячі точки, ну, більше, ніж 6 тонн продуктів харчування для тварин. Тобто волонтери приїжджали, ми їх загружали, і вони їхали, розвозили, де там терміново потрібно було це давати їжу. Скажіть, чи вистачає, і як плануєте, чи вистачатиме вам, ну, фізичної сили, власне, рук для того, щоб доглядати за тими тваринами, які, ну, мають ще бути? Так само, от люди, є багато що, і наші місцеві, і от переселенці приходять, допомагають будувати зараз от нові вольєри, щоб десь можна було розміщати тваринок. Тобто, отак приходять, допомагають. Ну, ми будемо завжди раді будь-яким допомозі. А якщо люди приходять з бажанням допомогти, але ще не мають, ну, відповідних навичок, наприклад, щоб за хижаками доглядати, це ж треба вміти. Ну, за хижаками в нас таки є пару людей, які доглядають. Ну, а хто аж буде дуже велике бажання, то розкажемо, покажемо. Тобто є техніка безпеки, і тоді, ну, розказуємо, як це правильно робити. Підвчити можете, так? Підвчити, так. Це будь-яка людина може це робити. Поділіться, будь ласка, щодо співпраці із шпиталем ветеринарної медицини і, власне, з ветеринарною службою загалом. Ну, ми постійно, це і закон вимагав раніше співпрацю з ветеринарною службою, бо треба догляд, щоб ніякі хвороби не розносились. Є такі хвороби, що можуть від тварин передаватися людям. Тобто є, ну, санітарні норми не завжди. Зараз, коли почалась, скажімо, війна, зразу ми зв'язалися з ветеринарною службою, які от обслуговують наш. Вони создавали, ну, можна сказати, совмісно воєнний госпіталь ветеринарний для надання допомоги. І от постійно, якщо якась тваринка поступає, зразу ж повідомляємо, і лікарі оглядають, і вже надають всі, скажімо так, її потреби, що треба зробити. І це все робиться, скажімо так, дійсно, що за кошти держави, бо це не частна лічна тваринка, а це державна, можна сказати. В даний час я рахую, що всі тварини, які знаходяться на території України, вони повинні бути захищені державою. Те, що стосується, власне, от лікування, якщо такого потребує тварина, це виконують ветеринари? Так, да, це тільки виключно ветеринари. Виключно ветеринари. Угу. Тобто, людина не може. Ну, там вона може вже по рекомендації ветеринара там прив'язати чи там помазати якусь, ну, травму чи що от в тварини. А так лікування повністю, все це контролюється ветеринарною службою. Будь ласка, нагадайте, для охочих допомогти, хто чи може там і харчами, і будівельними матеріалами, так, куди звертатися? Це звертатися в наш центр, який знаходиться за адресою Кості Степанкова, 3/1. От, ну, зараз потрібно, я ж кажу, це доски і жесть, щоб робити от вольєри і накриття, скажімо, для тваринок. І так само, от, якщо хто може,
можете привозити корма, щоб ми надалі могли, скажімо так, для наших тварин, які в нас прибували до війни і які вже зараз в нас є і поступають, для наших тварин ми завжди стараємося підтримувати запас приблизно 10 місяців, щоб запас був всіх кормової бази. А всі, що у нас будуть, люди будуть привозити, ці, скажімо так, не надлишки, а от буде такий, скажімо, об'єм, ми будемо передавати в гарячі точки. Тобто, ну, всі знають, що зараз нам погрожують ці рашисти на, скажімо, на югу, юг Харків, там от в таких областях, то будемо старатися туди зараз відправляти продукцію, бо там теж дуже багато є зоопарків, всі знають, це Одеса, Миколаїв, ну і інші там от ще міста є, тобто туди будемо відправляти, щоб в них хоч теж так само було, чим годувати тварин. Пане Сергію, я дякую вам за участь в нашому етері, а головне за ту роботу, за ту справу, яку ви робите. Дякую вам. Будь ласка. Із директором Хмельницького центру реабілітації диких тварин Сергієм Пальохіним спілкувались про те, які корективи доводиться вносити у будні, тому що через війну страждають і тварини. І вже маємо коментар директора реабілітаційного центру «Парк хижаків Арден» Сергія Романчука. Нагадаю, він разом із колегами їздив за ведмедями, які потребують евакуації із Харківського екопарку. І тільки сьогодні вони повернулись. Нами зроблена поїздка до Харківської області для того, щоб забрати звірів, які опинилися у важкій ситуації. Там знаходиться 5 ведмедів, 3 з них дорослих і 2 маленьких цьогорічних ведмежат. Минулого тижня ми поїхали, зупинилися у Дніпрі, куди нам мали перевезти цих звірів. Але так сталося, що через постійні обстріли ворога ми не змогли їх забрати. І тому залишили клітки у місті Дніпрі. І цього тижня нам пообіцяли, що посприяють у вирішенні даного питання. Особливо хочу сьогодні подякувати заступника мера міста Дніпра Лисенка Михайла Олександровича, який з нами був в ці дні постійно і переймався нашими проблемами. Ми хочемо збільшити кількість звірів у нашому парку. Для цього, відповідно, треба збільшити кількість вольєрів. На даний час проводиться інтенсивна робота по цьому питанню. І зараз ми можемо чітко побачити, що працює техніка, працюють люди для того, щоб збільшити кількість вольєрів. Тут мають бути, відповідно, берлоги, згідно того, скільки тут буде ведмедів. Тут має бути басейн з чистою водою, яка має мінятися регулярно. І далі буде наступний вольєр, за ним має бути ще третій вольєр. Тобто ми на сьогоднішній день можемо прийняти тих ведмедів, які попали у важкі умови в Харківській області і навіть в інших областях, де проводяться бої. Ми можемо сміло приймати їх, і вони будуть у нас тут в гарних умовах, при гарному харчуванні, при умовах, які наближені до природних умов в дикій природі. Пан Романчук повідомив, що парк хижаків працює у звичному режимі і приймає багато відвідувачів, серед них найбільше – дітей. Також поділився намірами збільшити кількість мешканців парку у декілька разів. Віримо, що з усіма викликами вдасться впоратись разом.